Вітаємо, друзі, в ефірі програма «Арт-простір». Та її ведучі Денис Бобков. Та Світлана Вовк. І, друзі, у нас є для вас чудова новина. 17 до 19 травня у селі Трихати Миколаївської області буде проходити третій міжнародний фестиваль повітряних зміїв «Трихати International Kite Fest 2019». Насправді, це дуже чудова подія. І зараз ми хочемо вас познайомити з нашим гостем. Ну що, полетіли? Андрій Купрієвич – професійний кайтер. Захоплюється повітряними зміями ще з дитинства. У шкільні роки вже самостійно виробляв та запускав зміїв. Згодом прийшов до авіамодельного гуртка, після чого у Андрія, за його словами, з'явилася тяга до неба. 5 років тому вирішив займатися зміями на більш професійному рівні. Наразі його власна колекція складається з 4 кайтів різної складності, кожен з яких має індивідуальні особливості. Отже, Андрію, вітаємо вас. Добрий день. Ну, друзі, як ви вже могли зрозуміти, що ми все ж таки хочемо якось долучитися до цього фестивалю, так, не просто бути глядачами, а його учасниками. Але купляти повітряного змія – то взагалі не наш варіант, тому що в країні криза. Тому ми запросили Андрія до нас у студію, щоб він навчив нас робити кайти. А кайти – це повітряні змії. Ну, якщо хто не вивчав англійську мову, тож давайте зараз вивчати разом з нами, і хоча б цю термінологію ми запам'ятаємо точно. Так, повітряні змії робляться в основному, ну, це саме найпростіше, це папір, поліетилен, ну, пакети можна брати, плівка для квітів, професійні... Це тканина. Ви знаєте, я пропоную вам повернутися до самого майстер-класу, щоб ви пояснили, як і з чого робляться кайти. Трішки пізніше, спочатку ми з Денисом хотіли дізнатися, як ви познайомилися з цим видом, я не знаю, можна сказати, навіть такою творчою діяльності, тому що це все ж таки творчість. На грані з наукою. Так. Ну, я повторюсь, що познайомився в дитинстві. И как бы сами змеи тогда, может, меня и не интересовали. В целом конструирование было, то есть смастерить, запустить, потом авиамодельный кружок. И вот со временем как бы пристрастился к небу и своим самовыражением связи с небом вот решил связать именно с воздушными змеями. Тобто це ви ще вирішили в дитинстві, коли займалися в гуртку, правильно? Ні, це вже от буквально от недавно, можна так сказати. Тобто, я так розумію... Увлікався небом і, ну, авіацією, але остановився от на воздушних зміях. А ви не пілот часом? Це дуже дорого. Ні, часом не пілот, так. Ну, але, в принципі, життя ще попереду, тому можливо. Отже, розкажіть, будь ласка, які матеріали необхідні для того, щоб власноруч зробити повітряного змія? Для каркасів використовуються дерев'яні рейки, углепластикові рейки, стеклопластикові рейки. Демонструємо, щоб... Так, самий традиційний матеріал, який применявся всі віка, прийшов нам з Востока, це бамбук. Такі бамбукові палички, так, нам необхідні, щоб зробити? Ну, бамбукові палички, якщо просто бамбукові удилища. От в дитинстві я робив з бамбукових удилищ. Це для каркасу, я так розумію. Для каркасу, так. Для паруса, це основний елемент воздушного змія, парус. Бумага, ткань. Так, у нас є найпростіший варіант, це все ж таки папір, так? Це ж папір, так. А є ж різні ще такі тканеві кайти, так? Спецткані, ріпстоп нейлоновий. Тобто будь-яка тканина нам не підійде? Саме головне требування к ткані – це щоб вона не продувалась і була не тянущаяся. Леєр – це всім звісна нам нить. Тобто просто, коли ми її удлиняємо, от ця от веревочка називається леєром. А якщо ми її зробимо от к змію, от так от прив'яжемо, це буде називатися уздечка. Слухайте, я ось думала, що насправді ось ця ниточка, леєр, так, правильно, необхідно тут для того, щоб легше було з собою носити. Отак от взяв і поніс, як рюкзачок. Уздечка настраюється спеціально так, щоб воздушний змій займав определенне положення в воздушному потоці і щоб він створював підйомну силу. Нес себе і, можливо, груз. Тобто
Просто потрібно ниточка. Причепити так, леєр, можна... давай. Леєр, ну, так. Ну, уздечку. Таку, так. Так, уздечку. Так, то, от в даному випадку нам треба от у даного воздушного змія уздечка робиться так, щоб приходила где-то приблизительно на ребро. Бачимо, навіть ось позаду на каркасі так само у нас є це леєр, це там зв'язано все, так? Так, так. З чого потрібно розпочати? Якісь заготовочки, можливо, з матеріалом? Ну, а, окрім того, це ми, до речі, про каркас. Що нам ще понадобиться? Ми вже зрозуміли, нам понадобиться. Нам ще необхідні ножиці. Ось ножиці, клей, скотч або лейкопластир, канцелярський нож, нітки. Ну, от в даному випадку рейки. Не розстраюйтесь, якщо у вас нету нужної длини рейок, завжди можна набрати и связать необходимые рейки в нужную длину. То вот. Это не так складно, не складно, не складно. Самые простые змеи вообще могут делаться без рейк, бумажные в чистом виде, воздушные змеи. А как же они тогда будут держать вот эту форму? А за счет того, что мы будем сгибать бумагу, и появляются ребра жесткости. Прототип такого змію можна було побачити на початку нашої програми. Світланка запустила такого, наскільки я розумію. Ну, по такому ж принципу, так? По такому, в принципі, Можайський, перші свої самоліти, прототипом у нього був воздушний змій. Спочатку він робив каркас самоліта в виді воздушного змія і затягували його в воздух. Ну що ж, давайте розпочнемо. Звісно, все ж починається з проєктування. Проєктування, так. І отже, ми так само спроєктували нашого повітряного змія, так? Так, от. Давайте продемонструємо. Давайте ще розповімо, що ми маємо спроєктувати до цього, тому що вже маємо заготовлений. Заготовлений вже є на папірі розмальований дизайн. Це буде повітряний змій слід. Это воздушный змей, разработанный в Америке в 1960 году Франком Скоттом. Это была очередная модификация воздушного змея, я не помню, тоже американского имени, Рогала фамилия у него. То есть было несколько модификаций, и вот самым популярным с того времени осталась вот эта конструкция след. Сани. То есть, когда мы увидим, то есть в обратном, когда он получится, это если перевернуть его, получится как санки. Ага. Да. Але на них не можна буде покататися. Так, ну зато он буде літати. І ще в небо теж небезпечно запускати. Ну, ти знаєш, якщо ми тут десь ще зробимо повітряного Санта-Клауса, то, я думаю, можна щось з цим вирішити і запустимо його в небо. Нам потрібно розчертити спочатку на папері, з якого будемо робити повітряного змія. Обрати, власне, якого ми будемо робити. Давайте так, Світлана почне вирізати самого змія. Так. А Денис почне зі мною зв'язувати рейки потрібної довжини. Зараз ми... Приберемо, так? Щоб нам нічого не заважало. Так, от ми беремо оці рівечки, що я заготовив. От, відміряємо потрібну довжину. Так, а ви мені дивіться, щоб я правильно все тут вирізала. Так. Щоб я нічого зайвого не відрізала, бо я можу. Так, так, так. І от так. Так от. Ми їх зв'язуємо нитками. Якого кольору? Бо у нас тут є три. Любого кольору. Я візьму ось цей. Так. Синю. Так, і знаєте, я ще так, візьму. Тримай. Тобі допоможу. Обматуєш. Тобто ось так ось я вирізаю, правильно? Сильніше. Так. Так, да. Зараз ми... Але це думаю, ваще не здається. Я думаю, що краще насправді ще закріпити сторони, так, щоб... Так, давайте отак, щоб... Бумага... Не, це... згорталася, не згортався папір. Папір. Наскільки... Потрібно їх обматувати. Ну так, щоб трималося. Трималося, так. Да. Якщо у нас мала довжина між рейками, то дуже плотно треба наматувати. І ще, можливо, потрібно буде склеїти клеєм. Ну то
мистецтво. Але це не є необхідність, щоб склеювати клеєм, правильно? Не є необхідністю. Від чого це залежить? Чи потрібно склеювати, чи ні? Ну, по-перше... Андрію, нам цього вистачить? Так. Це як зав'язати? От так. От. Ага. Ага, пропускаємо так, між рейками. І трохи треба по ширині роздати, ще, так, ще щоб жорсткість була. Ага, зрозумів. От так. Так. От. А розкажіть нам, будь ласка, чи це ви вивчали самі робити повітряних зміїв, чи все ж таки ви вчилися там за допомогою? Ну, не знаю, по-перше, є книжки по повітряним зміям. Старі, але дієві, так? Дієві, да. От. Навчався, також спілкувався з людьми. З іншими кайтерами, з іншими кайтерами, так. Да. Дякую. Дуже довго був... Серединку так само необхідно вирізати. Так, дуже довго був просто читачем одного форума. А потім от став його постійним учасником. Так, а підкажіть, як легше вирізати цю серединку? А як легше вирізати? Можна з допомогою канцелярського ножа. Але нам необхідно щось, щоб щось під... Ні, підкласти, можна, так? Ні, можна, так, щоб не стіл не по... Це отак от раз робимо. Ну, в даному... Тому що все ж таки має бути тверда поверхня, правильно, да, щоб легше було? Ну, а далі, ну, можна вже ножицями, правильно? В даному випадку можна так трохи, чуть-чуть зробити. Ну, давайте далі я продовжу, ви допомагаєте Денисові. Так, а як його зав'язувати? А також так само, отак. Раз. Ага. І так. О. І так. Все. І зараз, друзі, ви можете бачити клуб очманілих ручок. Ручок. Так, тепер... Це нитки, одна вже у нас є. Так. Потрібно ще, так? Ще одна рейка. Нитки щас не відкладаємо. Світлана, так, ну що, друзі, я вже, власне, вже дорізала. Так, а зараз ми Світлані чим зробимо... Чим я ще можу вам допомогти? Зараз я дам Денису завдання. От Денис так от зробить, зв'яже. От по такій. Так. Я так розумію, що так само потрібно принципом, так? З цього так. боку. Ні, зараз ви зробите. Так, ми згинаємо оці ушки. Так, я зрозуміла. Так. Так, а я свою довжину, опс. Так, давайте ми покажемо, як так. ми згинаємо. І ось так ось з іншого боку. А скільки часу займає процес виготовлення від початку і до кінця? Простіші змії, я думаю, саме швидше – це хвилин 20. Хвилин 20? Так. Це насправді дуже швидко. Так. Що ми далі маємо? Я вже дві сторони зігнула. Дві сторони, так. Правильно я їх зігнула чи ні? Так, правильно. Зараз ми зробимо так, усилення. Міст, де буде у нас прикріплятися уздечка. Якої ж форми вийде у нас цей повітряний змій? Це прямокутник, котрий буде от, от так от у нас запускатись. Так. Угу. Добре, ми обов'язково в кінці програми так. покажемо, як ми будемо його запускати. Світлана, відрізайте як квадратики такі і приклеюйте до цього місця. І скільки таких квадратиків на необхідно? На цю сторону і на цю сторону. А як нам необхідно їх правильно приклеїти? Чи необхідно залишити якийсь ні, вільний ні. шматочок? Ні, нам треба просто зробити зусилення. Тобто намітити? Да. Друзі, поки ми ще далеко не зайшли, можете також доставати так, папер, підготувати необхідні матеріали і робити разом з нами. А потім, якщо що, то викладайте світлини того, що ви зробили у соцмережі. Я так розумію, що ти хочеш позмагатися з нашими так. глядачами? Ну, так, не знаю, так, чи так. позмагатися, але буду ну, радий так, бачити так. ваші повітряні змії у трихатах. Ну так, до речі, сподіваємось, що так. ми там з вами обов'язково побачимось. Так, все. Цього достатньо, вистачить, так? Так, достатньо.
обмотали ось таким ось чином. От. А що робимо далі? Для того, щоб папір не зруйнувався. Тобто ми зараз, коли будемо тягнути, щоб він не порвався, тепер нам треба проділати в цих місцях отвіри. Там, де цей папер? Ну, от так, там, де ми усилили, от в цих містах. Ага. От так. Тут у нас буде кріпитися. Так, і з іншого боку. І з іншого. Так, от для чого хороші палочки шашличні, то що вони одразу острі. І їмі можна такі все... Такі шпажки в народі шпажки, відомі, так? Так, да. Так. Все. А уздечка. В даному випадку уздечка повинна бути длиною... от одна половинка... длиною как две длины. То есть мы берем вот так, грубо говоря. Давайте вимірюємо. Вимірюємо. Одну вот сторону. Одна сторона. Ниткою, так? Все це ниткою. Друга. Так. Это у нас це только у нас будет виходить одна десь стар... метр, правильно? Ну, якщо у нас змій вот тут с довжиною 70 сантиметров, то, то вот у нас метр 40. Так. И вторая половинка. І давайте я вам допоможу, відріжемо. І відрізаємо так. Є. Тепер ми зав'язуємо з цієї сторони, а ви зав'язуєте з тієї сторони. Да, обикновенним узілком. Так, чи потрібні нам будуть ще зараз шпажки? Шпажка, нам ще одна шпажка потрібна. От, як довжиною в даному випадку... Я собі трішечки дірочку зроблю більше. От, можно трохи короче, чем нос змея. Каждый воздушный змей хорошо себя ведет с хвостом. Угу. Помните такой мультик? Важное что? Там бегала черепа, страус говорил ноги, орел крылья, а ящерица говорила хвост. Вот у змея тоже хвост. Так, це необхідний елемент для змія, чи все це, ж таки? Це необхідний елемент, але не завжди. Угу. В залежності від конструкції. В залежності від конструкції, бо він стабілізує польот. Угу. А яка довжина нам для хвоста потрібна? Довжина, ну, опять же, все залежить від конструкції. Це, от, допустим, ті змії, які у мене приміняються, там почти 1 к 10. Тобто, от, якщо ми длину змії беремо метр, то почти 10 метрів треба брати. Угу. От, длину. Так можна взяти на своє усмотрення. Причому от в даному випадку, якщо взяти змій... Це воно так і має бути, так? От так ми зараз, да, зараз знайдемо серединку, там зав'яжемо петельку. І от приклеїмо зараз клеєм, ну, от такої длини, я думаю, достатньо, хвост. Так, давайте я буду займатися хвостом. Так. Так, я, здається, знайшла вже серединку. От так. І що нам необхідно зробити? Десь ось таку петельку? Так, петельку, да, петелечку зав'яжемо. Так, щоб була петелька, ага, ми робимо ще один вузлик. Так. Зав'язуємо. Оп. Одного давайте буде до хвоста так? Ми спочатку закріпимо рейки. Да, достатньо. Це, як би, просто наметимо серединку. Не то опять взяв. Приклеюємо, де наш лейкопластир, приклеюємо самі рейки тепер же. Тепер ми закріпляємо рейки на своїх містах. Беремо лейкопластир або скотч. Так, давайте, тут треба потримати, правильно? Так, заводимо на одну сторону. З краю, так? З краю, так. З краю і по довжині. І готуємо вже наступний шматочок, щоб закріпити з іншого боку, правильно? Так. Допомагаєш мені? Пальці, обережно. Так, вони мені ще знадобляться. Дідько. Так, що тут у нас? Ну, я думаю, що для пластира нам необхідні все ж таки спеціальні ножиці. Так, так. І... ще один шматочок є. Давайте я буду іншу сторону. О. Є. Процес пішов, і ще одну сторону необхідно нам дві закріпити. Так, тобто ці перемотані шпажки, раніше перемотані, так? Ми їх... Ні-ні-ні, так. Так. Клеєвою стороною сюди ложимо. Ага. Ну, ні-ні, так. От смотри, Денис. От так. І от так. Ага, обгортаємо. Ну, давайте, я запам'ятала, як.
нам необхідно з цього боку, правильно? Так, так. І ось так. Так, щоб реєчка не вискочила в длину. І тепер ну, немає вже вискочити. Да. І тепер ще нам треба, от хоча б в серединці, так само прикріпити. І що нам ще необхідно зробити? Скільки взагалі в нас ще кроків залишилося? Все, тобто ми от приклеюємо. Тобто вже у нас готовий змій? Зараз ми приклеюємо хвост. І можемо запускати. І вперед утрихати. Да. Ну, я думаю, що Это самый популярный змей будет. Ну, еще вот этот змей ромбовидной формы. И еще мы все-таки приклеим вот эту вот переднюю, потому что сегодня погода, я смотрел, безветренная, и нам, чтобы еще одну. И нам, чтобы легче запустилось. Тобто, это все-таки как подсилювач, так? Это будет, да. Это создать сразу аэродинамическую форму ему, чтобы легче было. Ми її закріпляємо зверху, так? От, в самому початку передня кромочка, і отак от закріпляємо, щоб у нас створилось отак. Місце для повітря. Та все, я вже майстер. Все. Вже вмію нас... робити кайтер. Оп. А, хвостик. І майже завершальний етап. Хвостик. Слухай, Денисе, то ми тепер з тобою кайтери виходить. Ну майже, ми ще потренуємось. І клеїмо, ми швидко приклеюємо. Що саме ми маємо приклеїти? Ось цей хвостик, хвостик. Так? Хвостик. Це той ж папір. Десь на ось такій відстані, правильно? Так, да, касова лента. Можна використовувати, ну, просто самому взяти. А якщо взяти просто атласну, атласну стрічку, ленту, вона стрічка, нам допоможе? Так, так. Можна взяти конфетті, оце, як правильно вони. Новорічні ось ці, новорічні, так? Для тобто, де працює фантазія, там немає меж. Взагалі, в воздушних змеях фантазія дуже можна проявляти в будь-якому напрямку. Літати буде все, просто к кожному воздушному змею. Тепер ми нужен... маємо тут таку ось петельку. Так. І, по суті, наш кайт вже наш готовий. Готов, так? Готов. Чудово, як його скласти, щоб він... Вот если нам надо его транспортировать, нам придется отклеивать эту реечку переднюю. А мы ее залишаем. Да, и просто скрутить. Скручиваем, так? А если у нас этот змей без этой реечки, то он просто скручивается и все. Ну что ж, друзья, Андрій, по-перше, дякуємо за майстер-клас. Сподіваюся, що ви записували. Якщо що, знаходьте програму у Ютубі, передивляйтесь. Або у Фейсбуці. Так, або прослуховуйте, робіть кайти, веселіться, це крута штука. Андрій, дякуємо за візи, дякуємо, що завітали. Дякую. Ну що ж, а ми погнали, запустимо нашого змія. Так.